Нагадаю, що це свято заснували у 2007 році студенти Чернівецького національного університету. Вишиванка – одяг вільних людей, і вона об'єднує українців у всьому світі. Минулого року понад 60 країн підтримали День вишиванки. Я звертаюся до своїх колег, до народних депутатів, підтримати це свято. Як традиційно, вже протягом кількох років українські парламентарі одягають цю вишиванку. Я переконаний, що і українська діаспора у різних куточках світу вшановувати вишиванку і Україну.